У Румунії відновлять роботу підприємства по виробництву боєприпасів та артилерійських систем, яке не працювало більше як 10 років. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. А ми розпочинаємо. Відновлення роботи військового підприємства, яке було законсервоване 15 років тому, буде реалізовано за допомогою зарубіжних інвестицій. Завод по виробництву снарядів та артилерії в Румунії, що розташований у місті Решіця, планується відновити до кінця поточного року. 4 квітня був підписаний контракт у рамках відновлення виробництва. Цей документ укладено між компанією Arsenal Rea S.A., дочірньою компанією зброєвої компанії Romam S.A. та представником компанії Toman International в Румунії. Ця британська компанія, що базується у Дубаї, буде фінансувати відновлення роботи заводу. Контракт розрахований на кілька етапів. Протягом наступних 6 місяців буде реалізований перший етап, завод пройде процес відновлення та збільшить свій штат на 75 працівників, що додасться до поточного колективу, який складається з 32 осіб. На заводі розпочнуть виробництво 150-мм артилерійських снарядів. Після розгортання масового виробництва снарядів кількість працівників збільшиться до майже 300 осіб. У майбутньому планується ще більш значне розширення штату працівників. Також планується відновлення виробництва артилерійських систем, на виробництві яких завод спеціалізувався до свого закриття. За даними румунських чиновників, компоненти та сировина, необхідні для виробництва артилерійських снарядів, будуть закуплені у місцевих постачальників. Завод Arsenal Rea S.A., раніше відомий як Arsenal Rea, був заснований в 1972 році і протягом свого існування виготовив понад 60% артилерійських систем і снарядів для румунської армії. У 2008 році завод припинив роботу після останнього замовлення і закрив свої двері. Наразі на заводі працює лише 32 працівники. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!